повернутися з вами на автопробіг, метою якого є вшанування пам'яті тих людей, які 3 роки тому віддали своє життя на Майдані. Метою цього автопробігу є те, щоб сьогодні нагадати деяким людям про ці жертви. Обіду, прокурами, красиво. Медицинська поштова в медицині, вона не може нічого забороняти. Вшановую пам'ять Героїв Небесної Сотні, але я хотів би сказати свою думку. Вони, ці хлопці, що загинули, вони, мабуть, не хотіли, щоб по них лили сльози, вони хотіли би, щоб ми їх називали з трагічними нотками. Вони віддали своє життя за нову, кращу Україну, яку ми, на жаль, за 3 роки не змогли побудувати. Ми допустили одну велику помилку в 2014 році. Ми повірили, що цю гангрену, яка зараз сидить при владі, можна вилікувати медикаментозно, можна вилікувати шляхом умовлянь, шляхом якихось певних поступок, шляхом люстрації, так би мовити, на їхніх правилах. Ні, ця гангрена вже стільки засіла, що медикаментозно її не вилікуєш. Її можна вилікувати тільки хірургічно. Він відмовив віддати людям пожити довго, що руки люди поспівали. Ну нічого. Ми йому передаємо золотий батон. Ну, то передайте йому це саме. Я кажу, ви на мене не кричіть, будь ласка. Він вже другий рік тут не живе. А де живе? А де живе, скажіть нам, будь ласка. Поняття не маю. На цю сторону. Де тут всі чуки проживають? Ну, треба спілкуватися хочуть. Ознайомитись. Подарунки перед нас. У нас подарунок є для нього. Для судді. Ви нам відкриєте чи ні? Чому? А чому? Ми знаряд. Ми залишимо тут біля дверей подарунок. Ми як підемо, то ви, будь ласка, заберіть і передайте йому. Щоб він пам'ятав про совість. Ганьба! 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 До квартирки главного розкрадача лісу в області. Не переживайте, до вас приїхала волинська громада з великим бажанням, щоб ви вийшли до нас. На жаль, ви не хочете. І ми вам залишаємо символ корупції. Ми вже знаємо, де ви живете. Квартирку! Виходь! Хлопці, є вдома. Скажіть йому, що його здали на вулиці, що він є вдома, ми знаємо. Мене ваш вдома, вас здали, як стеклотару. Виходьте. Господар. А подарунок щоб привезли, гляньте, щоб такі були, як Януковича. Добре так наліпили. Супав суде. Не вийшло. Парник, виходь. Це на нас. Ганьба! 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 За хабар його, на його була порушена кримінальна справа. І от з 10-го року тягнеться справа, розглядається чомусь в Рівненській області, в Линницькому районі. Ну, це ми їздили і на судове засідання і в Линів, і в Рівно. Це виходить так, що по старих таких корупційних схемах суд переноситься, відкладається, і от вже на протязі 7 років його судити не можуть. Зарплату получає? Зарплату получає десь до 10 тисяч гривень. Справи не розглядає, ходить на роботу. Верховний суд до його впливу, ми писали бумаги, зверталися, ніякого впливу немає, нічого не знаємо. Ну таке от твориться в нашій судовій системі.